Поїздка, що мало не стала фатальною, у Запоріжжі маршрутка із пасажирами на повній швидкості влетіла в електроопору. Постраждали 14 пасажирів. У людей забої, перелами, черепно-мозкові травми. Більшість ушпиталили, а от де водій – невідомо. З місця пригоди він втік. Чи знайшла його поліція та хто поставив на рейс чоловіка, за яким тягнеться шлейф ДТП, розповість Сергій Бурдюжа. Просто я сиділа, так. Да. Сиділа, но маршрутка была полностью переполнена людьми, то есть были стоячие места, сидящие, да, то есть я уже видела, когда сам удар произошел. А сколько стоячих мест было? Він їхав швидко? Швидко їхав. Ці кадри зафільмував Станіслав Скалозуб. Він одним із перших опинився на місці ДТП. Пасажир надавав допомогу жінці. Ну, вона кричала, чекала швидку, благала, щоб її викликали скоріше. Тут одночасно людей 5 викликали швидку. Ті, хто сиділи на сидіннях, вони вдарилися в передні сидіння. 5 пасажирів медики ушпиталили, решті допомогу надали на місці. Ні, ну тяжелих не було серед них. Перелому в основному там, ну перелом костей носа, так максимум. А от чи травмувався сам водій, невідомо. З місця аварії він накивав п'ятами. Водій з місця аварії втік. Наразі вживаються заходи щодо встановлення його місцезнаходження. І це не перше ДТП, в яку потрапив 34-річний водій автобуса, кажуть у поліції. 2 роки тому посеред білого дня він збив велосипедиста на центральному проспекті міста. Тоді експертиза довела, водій маршрутки був під кайфом. У крові знайшли наркотичну речовину – метадон. Та за рік йому не лише повернули права, а й взяли знову на роботу. Як таке можливо, спробуємо дізнатись у перевізника та в автопарку лише охоронець. Роз'їхались, нету. От, сказали, позвонили по телефону, сказали, ніхто общатися не буде. В связи з карантином. Мені просто не сказали подойти, сказати, що у вас ділі в території. Всього лише нас. У міському управлінні транспорту кажуть, із компанією-перевізником будуть розбиратись. Можливо, розірвуть договір. Якщо буде сукупність факторів перевищувати дозволені договірними відносинами, ну, сам факт, що водій з них з місця пригоди, це вже дуже велика підстава для того, щоб розглядати це питання. Свідки аварії кажуть, водій маршрутки за кермом поводився дивно, постійно тер очі. А в інтернеті вже з'явилися фото, де видно, в кабіні поруч із місцем водія лежить кілька пляшок пива. Я взагалі вважаю, такі не повинен бути такий общественний транспорт. Сергій Бордюжа, Ігор Воробій, подробиці, телеканал Інтер, Запоріжжя.